На межі у столиці ще не бачена цифра смертності від ковіду. Минулої доби маємо 73 жертви і ще понад 1700 людей заразилися. Така кількість померлих – добовий максимум у Києві. Мер столиці Кличко заявив, попри посилення карантину, місто переживає погіршення епідситуації. Черги нині не лише на шпиталізацію до лікарень, а й на поховання померлих. Мені щодня телефонують десятки людей. Одні просять допомогти госпіталізувати своїх близьких, інші – поховати. У нас черги в ритуальну службу за довідками про смерть і черги в крематорії. У нас черги в швидких приймальних відділеннях лікарень. Шпиталізували минулої доби у Києві понад 500 хворих. Зростає кількість пацієнтів, що потребують кисневої підтримки. Загалом заповненість ковід-ліжок у лікарнях столиці нині 73%, проте деякі вже забиті на 100%. Через здатність штаму Дельта вражати саме молодих людей, дедалі частіше саме молодь потрапляє з ускладненнями до стаціонарів. Там же нині у столиці 85 дітей, із них четверо в реанімаціях. І це ще один найвищий показник за весь час пандемії, наголошує Кличко. Тому наступного тижня учні молодшої школи за парти ще не повернуться і продовжать навчання дистанційно. Система охорони здоров'я працює вже на межі. Хтось не вірить у це і говорить усілякі дурниці? То підіть, будь ласка, подивіться. Поговоріть, будь ласка, з лікарями та родичами хворих. Аби уникнути повного локдауну, мер закликав жителів столиці носити маски, дотримуватися дистанції і вакцинуватися. А ще не відвідувати публічні місця та не користуватися громадським транспортом без потреби.